Ми маємо всі ресурси для того, щоб протидіяти епідемії. І перший ресурс – це організованість і злагодженість. Там, де гаряче, там, де я і хотів бути. Разом з моїми всіми побратимами. Із цих моментів складається моє відчуття світу і життя. Від завтра в місті зачинені торгівельні центри, ресторани, перукарні, нічні клуби. Як у Кременчуці з комфортом проїхати 22 кілометри всього за 2 гривні? Добровольці – їх вибір – захищати Україну. Кореспонденти кременчуцьких новин готові відзвітувати про найяскравіші події вихідних та понеділка 16 березня. Тож, починаємо. Нова сторінка в історії Кременчука. Від сьогодні на маршрут номер 25 вийшло 10 нових автобусів, на яких доїхати з лівого берега Кременчука на правий можна буде усього лише за 2 гривні. Їх 10. Вони нові. Вони сучасні та яскраві. Це нові комунальні автобуси. Водії та кондуктора сумлінно готували їх до старту ще з ночі. І вже за лічені хвилини автобуси виїдуть на маршрути. Зроблений автобус за новими технологіями, все цивілізовано і все. Ви його вже освоїли? Ну, та в основному освоїв, ну ще трошки привикати треба буде. Я думаю, що кременчужани будуть задоволені, коли буде їздити такий автобус. І ось о 5-й годині ранку довгоочікуваний момент настав. Перший автобус поїхав з КТУ до кінцевої. Доїхати з лівого берега на правий і навпаки на новому комунальному автобусі тепер можуть всі кременчужани, тому що від сьогодні ці автобуси вийшли на маршрут. Автобус вирушив з кінцевої зупинки нафтопереробного заводу о 5:20. Під час своєї подорожі він зупинявся на кожній зупинці і в нього заходили приємно здивовані кременчужани. Першим пасажиром стала кременчужанка Ірина. Дуже удобно, що він ходить рано, тому що я завжди добираюсь на маршрутках. Іноді вони переповнені, і в це час дуже мало транспорту ходить. Тому я вважаю, це дуже удобно. Ціна 2 гривні, дуже навіть по моєму карману. Маршрут номер 25 протяжністю приблизно 22 кілометри. Погодьтеся, подолати таку відстань за 2 гривні дуже вигідно. А ще проїзд в автобусі безкоштовний для пільговиків. Автобуси ходять з інтервалом в 15 хвилин, а графіки руху розміщені на зупинках по маршруту. А тим часом з кожною зупинкою у автобусі ставало все більше кременчужан, які нарешті переконалися, що з лівого берега на правий можна дістатися з комфортом. Спільно з містянами у новому автобусі проїхав і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ви на роботу, так? Да? Ну, вам удобно так? Тому що буває в суботу тролейбус, буває куча наш приїжджає в 6:15, а на цьому вигідно. Зараз на маршруті вже 9 машин, через кожні 15 хвилин автобус буде їздити, з'єднує НПЗ і вагонзавод, по суті. Да, так що я думаю, що вам тепер удобно добиратися. Да, спасибо. Дуже вдячні вам. Загалом громадська думка кременчужан щодо нового автобусу виявилася такою. Я їжджу на вагонзавод, я працюю там, мені неудобно було, я з пересадкою, маршрута другого не було. Тобто тут сів, в центрі встав, пересів, приїхав. А прямий, де ще й по 2 рублі, це сказка. Дай Бог, щоб їздили і далі так автобусами всі роді. Плавний ход, сидиш, не дюргаєшся, приємно. Приємно їхати, приємні враження. Так удобно. Це навіть не можете себе представити, як це удобно. Щоб без пересадок, без нервотропки, тому що маршрутне таксі це щось з чим-то. Це просто, то він їде, як на валах їде, розумієте? То він летить, як будто на пожар, розумієте? Спасибо большое меру, я за нього взагалі двома руками, і що він робить в місті, я тільки найкраще бачу. Дороги, освітлення, і ще цей транспорт, тролейбуси. Отличніше. Проїжджаючи через міст, затамовуєш подих від краси нашого Дніпра. І перетнувши міст, вже до зупинки вагонзавод автобус доїхав без запізнень о 6:30. Тож всі заводчани встигли на роботу. Але на цьому транспортна революція у Кременчуці не завершується. Окрім автобусів, щодня містом курсують 40 нових тролейбусів. А на мікрорайон Петрівка вперше запущено тролейбус на автономному ході. І в найближчому майбутньому транспортних новинок Кременчука буде ще більше. В ближайших планах тролейбусне сообщение
на улице Полтавский проспект. Планируем возобновить автобусное сообщение большими автобусами по 28 маршруту, связать третий за насыпь и центр города. Ожидаем поступления 8 аккумуляторных троллейбусов для обслуживания правого берега. Они должны закрыть 26 маршрут. Наша позиция – это Кременчук без окраин. И новый современный автобусный транспорт помогает это сделать реальностью. Антон Воробьев, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Коронавірус продовжує ширитися Європою. Не оминув він і Україну. Наразі офіційно підтверджено вже 5 випадків хвороби. Щоб попередити поширення вірусу, Україна зачиняє кордони для іноземців. У містах обмежують роботу закладів, окрім продовольчих магазинів, аптек та АЗС. Яка ситуація у Кременчуці, розкаже Олександра Демиденко. Коронавірус продовжує ширитися Україною. Сьогодні офіційно підтвердили ще 2 випадки хвороби. Загалом їх вже 5. При цьому у сусідніх європейських країнах кількість хворих обліковується від десятків до тисяч. Єдиним дієвим методом боротьби з вірусом є недопущення його поширення. Для цього і вводяться жорсткі карантинні заходи. Сьогодні Київ, Львів, Одеса, Полтава та інші обмежили роботу усіх закладів, крім продовольчих магазинів, аптек та автозаправних станцій. У Кременчуці теж вводяться обмеження. З 17 березня тимчасово призупиняється робота торгівельних центрів, ресторанів, кафе, барів тощо. Салонів краси, перукарень, спа-салонів, косметологічних кабінетів, саун, нічних клубів, дискотек, кінотеатрів, закладів культури, комп'ютерних клубів, спортивних комплексів, залів, басейнів. Заклади громадського харчування можуть працювати у режимі доставки додому або видачі готової продукції на замовлення. Це кофе того, умовно кажучи, до якого можна ще взяти додатково продукти харчування, приготовлені, їжу, да, це можуть бути сендвічі, це можуть бути бутерброди, це може бути те, що може приготувати заклад, дотримуючись технології і відповідно реалізувати через, знов таки, те саме віконечко або в інший спосіб, мінімізуючи контакт з людьми. Будуть працювати продуктові та господарські магазини, аптеки, банки та банкомати, поштові відділення, заправні станції, громадський транспорт, який проходить регулярну обробку дезінфікуючими засобами. Відповідне рішення сьогодні ухвалили у виконкомі. Міський голова Віталій Малецький закликав власників приміщень зробити пільгові періоди для орендарів і взагалі усьому суспільству об'єднатися перед загрозою та з розумінням поставитися до ситуації. Підприємці несуть певні збитки, будемо розглядати питання в міру можливостей, щоб місто теж підтримало бізнес. Це в частині плати за землю, це в частині єдиного податку, в тому, де ми можемо допомогти і підставити бізнесу плече. Після 2 тижнів будемо додатково повертатися до цього питання і підтримувати бізнес для того, щоб він мав можливість далі працювати. Подібна ситуація щодо оренди. Ми знаємо, що досить багато бізнесів працює в орендованих приміщеннях. Ми б хотіли звернутися до власників приміщень і до власників бізнесу, для того, щоб вони знайшли спільну модель зниження ціни на оренду на цей складний період. У Кременчуці з введенням карантину ЦНАП обмежує години прийому відвідувачів. У певні години приміщення будуть закриті для дезінфекції. Прийом громадян здійснюватиметься виключно за попереднім записом. У ЦНАПі нагадують, що низку послуг можна оформити онлайн, не виходячи із дому. Патрульна поліція також обмежує прийом громадян. Залишаються лише невідкладні питання, а саме видача евакуйованого транспортного засобу та повернення посвідчення водія відповідно до судового рішення. З усіх питань прохають звертатися на електронну пошту. Центр зайнятості обмежує прийом громадян. В установі просять звертатися за телефоном 75 88 31. Так само і абонентські відділи комунальних служб. Усіх громадян закликають вирішувати питання телефонами. Усі питання щодо коронавірусу та роботи служб у період карантину можна поставити на гарячій лінії 1563. Наразі у Кременчуці не підтверджено жодної підозри на коронавірус. Що стосується медичних закладів, усі вони готові приймати хворих. Підготовлені боксовані палати, апарати штучної вентиляції легень. Фахівці, які працюватимуть із хворими на коронавірус, отримають збільшену заробітну плату.
У лікарні відновного лікування може бути створений пункт обсервації. Усі мешканці міста, хто має симптоми вірусного захворювання, можуть звертатися за телефоном до центрів первинної медико-санітарної допомоги. Номери ви бачите на екрані. Дзвонити з 8 до 20 години. В інший час телефонуйте до чергового швидкої допомоги за телефоном 35011. На засіданні нагадали про відповідальність за хибні виклики до швидкої. У місті зафіксовано випадок, коли чоловік з метою перевірити готовність медиків набрехав про симптоми коронавірусу і викликав бригаду. Також кременчужан закликають не створювати ажіотажу у продуктових магазинах. Запасів харчів вистачить на кілька місяців, запевняють у торгівельних мережах. Не панікуйте. Місто готове протистояти вірусній загрозі. У нас працює ще раз виконком в повному складі, як колегіальний орган, який відповідальний за реалізацію тих повноважень, які має він під час ситуації, яка зараз розглядається. У нас залишаються працювати всі підрозділи, які у нас працюють у виконкомі. Незалежно від того, чи це є медицина, чи це є громадський транспорт, чи це є комунікації з громадськістю. У нас залишається повністю дієздатною система управління містом, система економіки, система промисловості. Ми сьогодні не говорили про промислові підприємства, вони працюють в звичайному режимі. Але кожен з підприємств, кожен керівник вживає певних заходів щодо захисту своїх працівників, щодо профілактики, щодо раннього діагностування і виявлення ознак респіраторно-вірусних захворювань. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Квіти в пам'ять про загиблих та згадки безпосередніх добровольців про розгортання подій на Сході. У суботу у парку ювілейний відзначили День українського добровольця. Про без перебільшення героїв сьогодення – далі у сюжеті. Хвилина мовчання, знак шани за загиблими, що не змогли осторонь спостерігати підступний напад ворога і порушення суверенітету України. Події 2014-го назавжди увійдуть в новітню історію, ознаменувавши початок нового періоду країни – періоду активної оборони державних кордонів від окупантів. Слава Україні! Дорогі мої браття, цими словами в 2014 році ми вітали один одного. Захист своєї батьківщини – це почесний, наголошую на цьому, це почесний обов'язок кожного громадянина цієї держави. Консолідація нації – це єдине, що дасть нам можливість саме називатися українцями. І саме бути українцями і бути Україною. «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Саме таке продовження має популярне прислів'я і вказує на готовність українців захищати свою державу. Так сталося і 14 березня 2014 року. Понад 500 добровольців із самооборони Майдану вирушили на військову підготовку у Новій Петрівці під Києвом для подальшої участі у воєнних діях. За прикладом першого бойового батальйону формувалися й інші. Добровільно пішов у військкомат Олександр і попросив повістку для дружини, аби та легше сприйняла від'їзд чоловіка у зону бойових дій. Доброволець побув у всіх гарячих точках. Без різниці, хто напав на твою країну, повинен отримати відсіч. В Іловайську, Пєскі, Авдіївка, Опитне, Донецький аеропорт, шахта Бутівка, ну, я вважаю, потаскала там, де гаряче, там, де я і хотів бути. Разом з моїми всіми побратимами і бачив я і безпосередньо російських військових, колони російських військових, чув їх і по радіоперехватах, і бачив і Моторолу тварь, бачив, і він, ця тварь, наказувала брати в полон нас. Проте підкреслює, найважче в тилу, де вистачає проросійських ворогів. З 2013 року у складі 9-ї сотні самооборони Майдану був Олексій. Безпосередньо служив з Ігорем Сердюком. Дізнавшись про його смерть, прагнув помститися за побратима. Прямо з Майдану, з Інститутської, ми пішли на фронт, пішли спочатку в учебку, в Дісну, потім в Дебальцево дві ротації я прослужив. Проти нас іде другий фронт, війна з тилу,
нас вбивають безпосередньо, значить, ці запроданці, які працюють на Росію, це п'ята колона, це агентура російська, яка безперешкодно працює тут. Зараз же охороняє громадський порядок, працює у муніципальній варті. На знак шани представники влади, військові, добровольці та усі небайдужі містяни поклали квіти до підніжжя меморіалу. Подвиг, саможертовність та щирий патріотизм добровольців допоміг стримати російського агресора, мобілізувати сили в тилу та підготувати армію для подальшої оборони. Вдячні за це та пишаємось вами. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З 16 березня у Кременчуці розпочався сезон капітального ремонту доріг. Де саме дано старт дорожньому буму, знає наш Антон Воробйов. Вперше у Кременчуці дорожній бум розпочався у березні. Сприятлива погода стимулювала комунальників розпочати ремонтні роботи набагато раніше, ніж зазвичай. Від сьогодні у Кременчуці запрацював асфальтний завод КП «Шляховоремонтне будівельне управління». А на міських вулицях взялися до роботи три бригади працівників ШРБУ. Буквально через несколько дней завод заработает на проектной мощности. Мы сможем выдавать асфальтобетон для нужд нашего коммунального предприятия, ну и других сторонних организаций. Кременчужане уже могли видеть работу ДРСУ на улице Небесной Сотни. На третьем занасыпе внутри кварталка делается подготовка. Делается подготовка под проезжую часть и тротуары на водоканале. Мы будем контролировать выполнение работ нашим дорожно-строительным управлением, контролировать работы всех сторонних организаций, которые работают в городе Кременчуг. Кременчуцькі дорожники приступили до підготовки та проведення капітального ремонту міських доріг. Шляховики-ремонтники стверджують, вже за кілька днів будуть готові вкладати новий асфальт нашого кременчуцького виробництва. Подача газу і всього необхідного для роботи нашого асфальтосмісительного заводу. Все вже в повному об'ємі підготовлено, матеріал є. Процес вже почався, підогрів бітуму, тобто ми в ближайші 2-3 дні готові випускати асфальтобетон и реализовывать тем, кому это необходимо, и асфальтировать те дороги, которые мы уже приступили подготавливать к асфальтировке. Наразі дорожньою фрезою комунальники знімають ушкоджені ділянки асфальтного покриття. Потім укладатимуть асфальтобетонну суміш на підготовлені ділянки. Ремонтуватимуть дороги великими картами. Міський голова Віталій Малецький дав доручення у найкоротший термін відновити асфальтне покриття міських доріг. У нас зараз принцип робити великими картами, робити фактично средние капитальные ремонты для того, чтобы эта дорога служила не год, не два, как раньше, а работала намного больше. Сделаем город действительно комфортным, европейским, с хорошими современными дорогами и тротуарами. Антон Воробьев, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Підтримати фінансово незахищених працівників освіти, молодих викладачів, вирішили у Кабміні. До кінця року педагоги зі стажем до 10 років отримують виплату. Про всі нюанси нововведення далі у сюжеті. Цьогоріч, 3 березня, Кабмін видав постанову про виплату надбавки молодим вчителям. Її сума становить 21 тисячу 20 гривень. Кошти сплатять одноразово і в повному обсязі за основним місцем роботи у закладі освіти наприкінці року. Аби отримати виплату, слід відповідати певним затвердженим умовам. Обіймання посади станом на 1 січня 2020 року, і посада ця повинна бути основною, і посада ця – вчитель. Друга умова – це мати педагогічне навантаження також на 1 січня 2020 року. Наступна умова – наявність педагогічного стажу до 10 років включно. До педагогічного стажу для його обрахунку враховується так, як і обраховується педагогічний стаж для виплати надбавки за вислугу років. До того ж, слід і надалі продовжувати викладацьку діяльність. У міському департаменті освіти вже розпочали підготовку інформації. Департамент освіти разом з керівниками закладів загальної середньої освіти зараз аналізує ситуацію на місцях і займаємось формуванням списків тих вчителів, які матимуть право на отримання такої допомоги. Консультуємо керівників, бо виникає дуже багато питань щодо таких мілких нюансів, на які постанова Кабінету міністрів, вона відповідь не надає. Тому ми
чекаємо і думаємо, що будуть роз'яснення Міністерства освіти і науки України. Загалом же спрямують у регіони субвенцію в розмірі 1 мільярда 553 мільйонів гривень. Тож понад 73 тисячі педагогів по всій Україні отримають виплату. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчужанка у трійці фіналістів конкурсу, який проходив серед учасників з 55 країн світу. Таїсія Афінська – майстер перукарської справи. Жінка вкотре довела, що Кременчук – місто талановитих людей. Про Кременчук знову говорять на світовому рівні. Перукар-стиліст салону «Тет-а-тет» Таїсія Афінська увійшла у трійку фіналістів конкурсу «Інтеркуафюр Мондіаль», участь у якому брали 3 тисячі салонів краси з 55 країн світу. Конкурс в собі має 4 номінації – мужський образ і 3 жінських образи, конкретно по стилю. Були названі номінації. Я брала участь в мужській номінації і в номінації «Женський панк». Створення конкурсної роботи – це спільна праця великої команди. Тут брали участь візажисти, оператори, фотографи. Найважча частина – обрати образ для моделі. Тут пішла у хід фантазія. Одяг Таїсія взяла з власного гардеробу. Не всегда это можно приехать в определенный магазин и купить это. Чаще всего эти костюмы или мы шьем, или же, опять же, по своим эскизам, по своим задумкам. Или же там берем в аренду. Пиджак, были отрезаны рукава, благополучно с кожаной куртки погон перешел на уже не до пиджак. Вся робота тривала близько місяця. Відео з підготовкою та процесом створення образу моделі відправили на розсуд журі конкурсу. Чекала на відповідь кременчужанка півтора місяці. І у березні дізналась – вона у трійці лідерів. Жінка-панк у виконанні Таїсії – одна з найкращих робіт конкурсу. В першу чергу для мене емоції. Це емоції і вдохновення. Це те, що мене мотивує на дальніші успіхи і жити і наслаждатися життям. Із цих моментів складається моє відчуття світу і життя. Фінал конкурсу проходитиме у Парижі у вересні. Варто зазначити, що Таїсія вже перемагала у всесвітніх конкурсах. Кременчужанка стала найкращою у минулорічному конкурсі «Велетренд Віжн», фінал якого проходив у Португалії. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Завтра ранок та день у Кременчуці будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря в день становитиме плюс 7 градусів тепла, вночі – мінус 1. Це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в ефірі.